Вероніка Стральченко – активістка благодійного фонду «Волонтери Поділля». Дівчина вважає, відпочинок має бути корисним. Та зізнається, що іноді її все ж наздоганяють втома та виснаженість. Зараз осінь, пора осінньої хандри, так би мовити. І насправді, коли ти постійно працюєш в темпі, в тебе є і робота, і волонтерська діяльність, і в принципі ти маєш активну громадську позицію, то це все накопичується і це потрібно кудись дівати. В моєму випадку я постійно на стресі, на тривозі. Під час воєнного стану всі ресурси направлені на допомогу армії, допомогу нашій державі, на плечі саме волонтерів і активістів. Наразі впала така титанічна праця, і кожен з нас потребує якогось такого спілкування для того, щоб підтримати одне одного та знати і комунікувати, як ми можемо один одному допомогти. Нині активістки приєдналися до заходу, який організували представниці благодійного фонду «Позитивні жінки Хмельницький». Учасниці обговорювали важливість психологічного здоров'я, ділилися власним досвідом та розповідали про виклики, з якими зіштовхуються у роботі. Ну, арт-терапія може бути зовсім різна, починаючи із малювання, закінчуючи, ну, не знаю, природою, збиранням листків, і це також буде арт-терапія. У нас сьогодні робота з природним матеріалом, глина – це один із таких самих старих і древніх матеріалів, який дуже цікавий, дуже пластичний і допомагає мілкі моторики, тобто з ним можна відпочити, розслабитись, створити якийсь витвір мистецтва індивідуальний, який не буде повторений ніким і ніде, ну і насолодитися самим процесом. Дуже часто трапляється вихорання, але ми дуже раді, що в нас в Хмельницькому є такі заходи, на яких ми можемо відновитися ментально, оздоровитися, тобто наш психологічний стан покращується на таких заходах, ми вдячні, що ми маємо змогу сюди потрапляти. Нещодавно представники благодійного фонду «Позитивні жінки Хмельницький» виграли грант на реалізацію проєкту «Незламна. Ресурси для стійкості та підтримки феміністичного руху». Нині ж відбулася перша їхня зустріч в рамках проєкту. Кожна жінка-директорка, вона є лідеркою, яка веде за собою ще інших людей. І кожен раз ми, ну як сказати, виснажуємося із-за того, що хочеться подати нові проекти, нові ідеї. Трошки нас беруть в рамки, знаєте, дедлайни, звітність потрібно здати, відповідальність за кожного працівника, щоб це все вийшло, щоб все здалося. Ну і тому кожного з нас присутня втома, вигорання. І заради цього ми написали цей проект, аби допомогти жінкам-лідеркам відновитися, відновитися в гармонії з собою, відновитися вдома як жінка. Олена Пилипюк каже, проєкт триватиме 3 місяці. За цей час планують організувати 4 подібних заходи. Перша – це буде епіравлик, друга – це в нас замок Меджибожа і також подорож до єврейської общини на території Меджибожа, де ми знаємо культуру та побут, ремесла, які були впроваджені в Меджибожі. Потім в нас буде кінний клуб «Тамерлан», де психологиня проведе тактильність наших учасниць з тваринами, з такими як коні. Потім в нас буде зустріч ретрітна в Сатанові, відпочинок 3 дні з спа-процедурами, лікувальними процедурами, де ми відновимо не тільки ментально, але й фізичне здоров'я наших учасниць. Жінок, які хочуть стати учасницями проєкту, запрошують звертатися до благодійного фонду. Олександра Семенюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.